коли в ході цих проведення цієї процедури, перетягнули до Конституції, а вже 26-го. Продовж 2 років піднімалося питання щодо облаштування вхід до музичної школи мистецтв пандусом. Зверталися батьки дітей, учнів, які ходять, навчаються в даній школі. І ось ми дякуємо міській владі, особисто міському голові, що все-таки на ці роботи, на встановлення пандусу були виділені кошти з бюджету розвитку в сумі 110 тисяч. Ця сума підпадає під спрощену процедуру закупівель, і ця процедура вже завершена. Було 3 учасника. Переміг виконавець із міста Кам'янка, фізична особа-підприємець «Білан», і роботи вже розпочалися. За даними роботами, щоб були виконані всі технічні завдання, які прописані для виконавця, здійснюється технічний нагляд. І роботи плануються, ну, взагалі по договору прописано, що 45 днів, але так, як нам сказали, сказав підрядник, то якщо буде гарна погода, то за 2 тижні можуть бути роботи виконані. Хочу ще зазначити, що окрім основних робіт, тобто облаштування пандусом, підрядник іще виконає роботи з виготовлення і облаштування стоянки для велосипедів, щоб діткам було зручно залишати велосипеди, якими вони приїздять, на цій стоянці.